росіян не треба брати в полон. Їх треба просто вбивати. Все. Я не бачу інших шансів взагалі до них достукатися. Все. Ми все зробили. Нічого не діє. Ми тільки тоді виграємо, коли максимальну кількість їх вб'ємо, обеззброїмо і демілітаризуємо. Ну, такі бумеранг. А з приводу того, що вони там говорять, як вони пояснюють, чи є хтось з них адекватний. Знаєте, я вчора взяла і в Фейсбуці, ну, в мене там багато друзів, і, ну, фейсбучних друзів, і часто не вистачає на нових друзів тих, хто заповнений, заповнивши цю нішу. І я взяла і повидаляла всіх, у мене в основному це такі були колись адекватні росіяни, і зараз теж залишаються про українську позицію, але я взяла і всіх їх повидаляла нафіг, позаблоковувала всіх. Я вважаю, що в них колективна хвороба, на жаль, колективна хвороба, яка не має жодних ліків, окрім їхнього знищення.